Упродовж доби в регіоні виявлено лише один випадок коронавірусної інфекції. Від початку епідемії – 82 228 інфікувань. Про це повідомила заступниця голови обласної адміністрації Лариса Кошова. З лабораторно підтвердженим вірусом лікуються зараз 562 людини. На стаціонарному лікуванні – 49 осіб. На апаратах штучної вентиляції легень – жодного пацієнта. Усього одужали 80 475 осіб. Від коронавірусу за час епідемії померло в відділеннях 1191 людина. За останню добу жодного летального випадку.